Легендарні українські спортсмени переймали. Вітаємо! Це програма «Kyiv TV Classics». Сьогоднішню подорож в історію великого боксу відкриватимуть Джуніор Джонс та Марко Антоніо Барера. А гордість Уельсу Джо Кальзаге зустрічається із американцем Байроном Мітчеллом. Том Джонсон на прізвисько «Бум-бум» битиметься із французом Стефаном Акуно. А в далекому 1922-му пригадаємо бій між Бетлінгом Сікі і Жоржем Карпентером. 13 березня 1996 року о 9:30 ранку Томас Гемілтон зайшов у приміщення початкової школи шотландського містечка Данблейн і відкрив вогонь. Загинуло 16 дітей. Як наслідок, уряд Великобританії заборонив продаж та зберігання вогнепальної зброї. Spice Girls випустили свій перший диск. З простенької пісеньки «Wannabe» почалася їхня історія світового успіху. А у Тампі, штат Флорида, відбувся бій у вазі суперпівня між Джуніором Джонсом на прізвисько Отрута і непереможним мексиканцем Марко Антоніо Барера. Насправді фантастичний цей боксер Марко Антоніо Барера, легенда боксу, улюбленець багатьох мільйонів любителів боксу в усьому світі. Ліворуч він зараз на ваших екранах. Як завжди, він з надписом свого кумиру боксу Джонні Тапія на шортах. Ну і зараз в цьому двобою він протистоїть Джуніору Джонсу, теж доволі сильному супернику. Ми побачимо, як зараз Джонс влучає в голову Барери. Важко зараз розпочав цей двобій Марко Антоніо. У нього завжди було прізвисько Бебі Фейс, тобто дитяче обличчя. Ну, щось в цьому є. Ну і побачимо, як людина з дитячим обличчям зараз буде битися проти Джуніора Джонса. 10 років тому, в 97-му році, відбувався цей двобій. І як зараз хлопці закінчують цей раунд. Ну, точніше, два двобої проводили Марко Антоніо Барера та Джуніор Джонс. І цей бій проходив в 96-му році в Льодовому палаці в Тампі, штат Флорида. Це був бій зі звання чемпіона WBO у вазі суперпівня. 55 кілограмів, 38 грамів. І зараз ми бачимо, що хлопці після команди «Стоп» рефері лупцюють один одного. Завжди був безкомпромісний Марко Антоніо Барера. Гаряча мексиканська кров тече в жилах цього боксера. Він захищав свій титул чемпіона світу, який здобув дуже давно. Ну, відповідно, по сьогоднішній день, в 95-му році. Переміг він тоді Даніеля Хіменеса. Всі свої двобої після цього він проводив в Сполучених Штатах Америки. Ну і зараз бій з Джуніором Джонсом. На зважуванні боксери показали абсолютно рівні показники. 55 кілограмів, 300 грамів. Пішов зараз вперед Джонс, але притаманному собі стилі, з'їдаючи шалену кількість ударів, Барера намагається підійти близько до Джонса і нокаутувати то.